Працівники вивантажують труби великого діаметру на вулиці Незалежної України. Саме тут, під землею, пролягає головна водна артерія району. Нею постачається питна вода до осель жителів Вознесенівського. Цього року комунікація мала виповнитися 68 років. Саме тому аварії та пориви були досить частими. 1,5 кілометри водогону замінюють у два етапи. Спочатку 1000 метрів, потім решту. Сегодня мы начали от улицы Зеленского, независимой Украины, пересечения, и идем в сторону Лермонтова. То есть водовод, мы остановимся, это 1,5 километра, заканчивается на улице Лермонтова. От него, в принципе, будут новые колодцы сделаны, новые все задвижки установлены, запорная арматура. Труба здесь пластиковая, как в народе говорят. Срок службы эксплуатации трубы минимум 25 лет. Труба 450 диаметра, вот, что позволит нам обеспечить то же самое, то есть тот объем подачи, он рассчитан заново. Роботи виконуються методом горизонтально спрямованої прокладки. Бурова установка ствердлить отвір прямо в асфальті. Туди занурюється труба невеликого діаметра. Через неї подається водяна суміш і розмиває ґрунт до потрібного розміру. Спочатку йде при буренні, пілотне буренні, от проходять штанги, протягуються, на відмітках викладаються. Потім йде методом розширення, вимивання скважини. Відбувається розширення до потрібного діаметра труби, яку затягуємо, і йде метод, машина затягує на себе участок труби. Аби мінімізувати незручності, на час робіт вода надходитиме до будинків по іншій лінії. 400 метрів водогону вже замінили. Зараз готуються вкласти ще 200. Гроші на ремонт, а це 13 мільйонів, були передбачені в бюджеті Запоріжжя на поточний рік. Кожен рік комунальні підприємства, виконуючи інвестиційні програми, виконуючи модернізацію енергетичних своїх мереж, і зменшують витрати і покращують благоустрій нашого району в даному випадку. Менше розриттів, менше витіків, менше втрат. Це і прямі направлення інвестицій на інші об'єкти, і тим самим мешканці Вознесенського району відчувають на собі те, що виконують наші комунальні підприємства. На ці роботи було виділено кошти депутатським корпусом. Ми їх сьогодні освоюємо, робимо роботи. Заплановано в цьому році зробити найменше кілометр. І ці роботи вже місяць ведуться. Ми бачимо, що найменш і повріждення фактично асфальтного покриття, тому що є можливість сьогодні робити проколи під дорогами. І тому ми бачимо, що роботи робиться якісно та швидко. Роботи із заміни 1000 метрів водогону планують завершити до кінця року. Наступного лишається оновити ще 500 метрів комунікацій. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.